Ремонтують декілька ділянок на дорозі між Ямполем та Свисою, почали вкладати новий асфальт. Раджу вирощувати, а не купувати. 83-річний Іван Опенько з села Продища вирощує декілька тисяч кущів розсади. Командувач об'єднаних сил ЗСУ показав, як зараз виглядає пункт пропуску Бачівськ. На дорозі між Ямполем та Свисою почали вкладати нове асфальтне покриття. Про це з місця події інформують кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства. Більша частина відрізку дороги від Ямполя до Орлівки відремонтована шляхом ямкового ремонту. Але на декількох найбільш аварійних ділянках працівники ТОВ «Торговий дім Династія» вкладають нове суцільне асфальтне покриття. Як раніше повідомляла Шостинська районна військова адміністрація, ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення О191801 Ямпіль-Свиса-Маршихина-Буда-Княжичі вводиться ТОВ «Торговий дім Династія» на замовлення державного підприємства «Дороги Сумщини». 83-річний Іван Опенько з села Продище займається вирощуванням розсади. Чоловік говорить, що має декілька тисяч кущів. Моє хобі вирощувати кущі рослини, вирощувати розсаду. І займатися цим питанням починаю для себе, ну і для сусідів, хто попросить. Коштує около 5-70 тисяч кущів. І різні сорти, як томати, так само і перці. 3-4 сортів докусимо, одні, другі. Я і закупаю в магазині спеціально жорсткий магазин, який продає імпортні сорти хороші. І потім сам доповнительно сам вирощую кузьони і доповняю їх. Пенсіонер переконаний, що краще вирощувати розсаду самостійно, ніж купувати її на ринку. Говорить, що лише так можна бути впевненим у її якості. Я вважаю, що вирощувати самому намного краще по багатьом причинам. Во-первых, можно ее обработать всеми и пестицидами, чем надо, чем необходимо. Не будет заводиться черная ножка, допустим, и другие заразные любые болезни. И к тому же, когда я захотел, тогда я его выкопал у себя под дождик, подето, посеял и посадил, допустим, на огороде. И наделил друзьям, допустим, никому, кому я снимаю. А если... В этом, если покупать, можешь нарваться и с черной ножкой, и с чем угодно. К тому же рассада говорит одно, а совсем выращивают в другую, лишь бы сбыть. Она могла пролежать у подвале неделю и две, и часто высевают, она не всходит, допустим, а, ну, накрывая, одним словом, накрывается. Чоловік визнає, що для вирощування розсади потрібно багато часу і зусиль. Проте зазначає, що у пенсіонерів час на такі справи завжди знайдеться. Я пенсіонер. Раз я пенсіонер, бо мені, наоборот, це подобається. Чому? Тому що це не праздний образ життя. Це займається, голова працює, працює в нормальному направленні. Пісні пою, допустим, по деревні, вони говорять, що я вже почти з ума сошов, тому що пісні пою, а мені радісно жити на білому світі. І рослинам теж, розумієте, коли рослини виходять дуже хороші. Іван Васильович залюбки ділиться своїм секретом гарної розсади, а також пояснює, у чому полягає прогресивність його способу вирощування. Я навчився вирощувати його більш прогресивним способом. На в помещении около 20 ящиков, а потом переношу их в тепличку одну, потом вторую, конечно, итоге результат хорошая рассада. Прогрессивный в чем, как правильно даже его первое посеять. Зачастую часто жители берут разные маленькие эти самые стаканчики, свисевают, это неправильно, я считаю, неправильно и не дает эффекта. А берется сразу в ящичек, берется специальное сито, ситом высевается, утрамбовывается специальным, допустим, катком, посыпается, потом тоже ситом посыпается грунт, снова этим катком маленьким проводится, пленкой укрывается и все. Не нужно каждую в отдельности сеять, каждую в отдельности рассевать. И
на стеллажи у помещения Иоанна Допущемецкого. Как только дошло до пикирования, уже можно теплицу, которая я имею в виду с 15 марта, уже можно в теплицу под стекло, а потом выносить в теплицу под это, и рассада готова. Зараз рухаємо безпосередньо на автомобільний пункт пропуска Крупець, який знаходиться в безпосередній близькості до лінії державного кордону. Ситуація там взагалі зараз яка? Надзвичайно небезпечна. Надзвичайно небезпечно. Там небезпечно як і військовим знаходитись, так і цивільним. Ворог здійснює там обстріли, так? Так, звичайно. Постійно. Постійно, регулярно, хаотично і, в принципі, більше і прицільний вогонь буде. Контрольний пункт пропуска Крупець. За 500 метрів знаходиться триєбортне. Триєбортне знаходиться на території Російської Федерації, звідки постійно здійснюються артобстріли. Також застосовується авіація противника. Зброю вони використовують проти і місцевого населення, і проти військових. Тут дуже небезпечно, тому необхідно терміново звідси виїжджати. І що, ведуть звідти вогонь? Ну, що так? Команда була і ще де. Ми знаходимося з вами на кордоні з Російською Федерацією. Загалом, то оскільки ми тут займаємося війною, то звісно, що ми вживаємо певних заходів для того, щоб мати максимальну обізнаність стосовно положення стану намірів ворога, який стоїть напроти нас. У нас є певні ідеї, що вони можуть предприняти, отримуючи, так скажемо, оперативну інформацію стосовно їх активності та стану, ми можемо коригувати свої плани по протидії їхнім намірам. Завдяки нашій розвідці, аеророзвідці, ми знаємо, що проходить на тій стороні, звичайно, бачимо рух в ті чи інший бік. Відповідно на це реагуємо. Ну, а далі обстановка військова таємниця. Тільки поле виїхали і пішов обстріл. Іменно там, де була техніка стояла, сільхозтехніка. У мене то ж тут бухнуло по крыше дырки, там вот, ну, у крыши дырки есть, ну, у шиферной дырки. Там моя пасека стоит. У пасеки прохожу в крыше дырках. А как вот уедешь? Вон, собаки у меня, конь, куры, свиньи, хозяйство полностью, кому его ставить? Ну, надеемся на лучшее и хочется, чтобы быстрее это все закончилось. И держи, оглядывайся, чтобы ниоткуда ничего не упало. Под страхом, день и ночь под страхом. Никто не думал, что это такое будет. Как тебя зовут? Софийка. А тебе там хто ще? Сестричка? Ми обіцяємо, що переможемо, а ви пообіцяєте, що будете добре вчитися. Хорошо? Да. Молодець. Щоб вони повернулися живими і скоріше пішли додому. Щоб не було чути вибухів. Всі хочуть, щоб закінчилася війна. Так, я бажаю. Завдання воно залишається без змін. Це участь у проведенні стабілізаційних дій, проведення цих дій і безпосередня підготовка оборони. Це дуже важливе завдання. Поки у нас є час, необхідно зміцнити оборону на вашому напрямку. Тому час не гаяти, я бачу, що зроблено дуже багато, але треба продовжувати цю роботу для того, щоб ворог більше не мав можливості пройти цією ділянкою, цією дорогою. Рота розвідки зайшла рота розвідки, вони ж хотіли зайти, зайшла рота розвідки, і ми її там постріляли. Да, я пам'ятаю. И потом Ахмадид проводив ярмарок, да. Я вам пообещав, що привезу в те підрозділ, які виконують завдання на державному кордоні України з Російською Федерацією. Це нічний пристріл, а також. Ми вам дуже вдячні. Тут на прикордонні України з Російською Федерацією. Ми дуже вдячні за підтримку та допомогу. Це такий подарунок від волонтерів з Рівненщини. Я у них коли був, вони
ну, власноруч зробили отаку кікімору. Я також вручаю вам як командирові батальйону для того, щоб можна було це використовувати тут на вашій ділянці відповідальності. В Ямпільській громаді перейменують ще дві вулиці, назви яких пов'язані з Росією. Відповідне опитування вже розпочалось на офіційному сайті селищної ради. Цього разу у списку дві вулиці – Невська в Вимшані та Макаренка у Воздвиженському. Першу пропонують перейменувати на Озерну, другу – на Солов'їну. Мешканці громади можуть підтримати запропонований варіант перейменування або запропонувати свою назву. Нагадуємо, 23 грудня 2022 року Ямпільська селищна рада перейменувала вулицю Гагаріна в Польову, вулицю Красняка на Ягідну, вулицю 75-ї гвардійської дивізії на Мостову, Речицьку у Затишну, а Красний кут у Червоний кут. Крім того, змінили назви вулиці і у Мшані, Шатрищах, Паліївці, Уску та Воздвиженському. 26 квітня ворожі сили випустили посередину Буді з гелікоптера 4 некеровані авіаційні ракети типу «Нурс». Про це повідомляє оперативне командування «Північ». За попередньою інформацією, в результаті обстрілу було пошкоджено 2 житлові будинки. Перед судом постане створена глухівчанином організована група, яка незаконно переправляла людей в Росію. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. За даними слідства, житель міста Глухів організував схему систематичного переміщення осіб на територію держави-агресора. До складу організованої групи було залучено 2 чоловіків та 1 жінку, які шукали охочих перетнути кордон та слідкували за ситуацією на межі кордону з Росією, згодом забезпечували транспортом. За свої послуги замовники брали від 350 до 1500 доларів. 27 квітня на півночі Сумської області погоду визначатиме атмосферний фронт. Хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 10, вдень плюс 16, плюс 21 градусів Цельсію.